жаль, Україна сьогодні має великі проблеми у системі поводження з відходами. На порядку денному стоїть повне реформування цієї сфери. І це не лише внутрішня необхідність, це є також і вимоги, і наші зобов'язання перед нашими партнерами, які випливають з угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Також я хотів би сказати, що з першого дня роботи в Міністерстві природи я та моя команда, яка разом зі мною прийшла в міністерство і працює, ми відразу почали працювати над вирішенням цієї проблеми системно. Станом на сьогодні ми змогли домогтися і розробити та прийняти нові ліцензійні умови для підприємств, які займаються веденням діяльності з небезпечними відходами. Також ми започаткували електронне декларування поводження з відходами. Також на наступному тижні ми будемо презентувати інтерактивну карту України, сміттєзвалищ, які є на нашій території, як організованих, так і неорганізованих. І я також хотів би скористатися нагодою, запросити всіх звернути на це увагу і взяти участь в презентації цієї карти. Вся ця робота є складовою з розробки національної стратегії поводження з відходами. Цей документ, якого Україна не мала 25 років, стане основним документом для реформування системи поводження з відходами. І хотів би наголосити, що Міністерство екології та природних ресурсів вже працюють робочі групи з напрацювання національної стратегії поводження з відходами. І саме ця стратегія після нашої спільної роботи буде презентована у грудні, як цього вимагають наші зобов'язання згідно з імплементацією угоди про асоціацію.